Позивний Тимур захисник отримав з початком війни. Нині він – головний сержант взводу, а загалом посаду сержанта обіймає вже 8 років. Його батьківщина – Луганськ. І з перших днів ескалації на Сході він відчув усі принади руського міра. Я з ними 4 місяці пожив, я бачив, це ж комендантський час, чи на година, да. Непонятні люди, непонятні машини, також техніка по городу, коли наші війська були в другій стороні. Ну, це не є добре, коли тобі щось привозять і кажуть, що живи по нашим законам. Залишати рідне місто та свій дім було нелегко. Чоловік сподівався на швидке вирішення ситуації, та цього не сталося. Надивившись на безкарність окупантів, він вирішив стати тим, хто зможе стримати загарбників. Я надіявся на друге. Я думаю, у нас є армія, є міліція. І я для себе тоді ще якось рішив, поки у них зброя, вони в законі, вони повинні цю проблему рішати. Коли вже цього не сталося, то вирішив, що я буду. Тимур радий змінам в армійському житті на краще, та чудово розуміє, старшинсько-сержантський склад виконує важливі завдання, адже є провідною ланкою у відносинах між солдатом та офіцером. А все держиться на сержантах. Сержант з солдатом день і ніч. Хоч це на срочки було, хоч на контракті, різниці немає. Від нього залежить, чи буде знати, що це солдат, чи не буде, чи виживе після бою, чи ні. Бо сержантів в армії взагалі не може існувати. Сержант є основа нашої армії, тим більше час, коли ми переходимо на другі стандарти. Офіцер має общее руководство, як по мені. Усі хлопці та дівчата його підрозділу – мов одна родина і рідні діти для самого сержанта. І переймається він за кожного з них відповідно. Власна ж родина захисника нині мешкає у Дніпрі, а батьки і родичі – на Луганщині, на території підконтрольній українській стороні. З самого Луганська уїхали. Там нікого не лишилося. Є там добрі люди, яким би передав привіт, а так більше. Міста і села Донеччини, де довелося тримати оборону, назавжди закарбувалися у пам'яті воїна. Перелічує Дебальцеве, Бахмутська траса, Широкине, Станиця Луганська, Авдіївка. Втім, найтяжче зовсім не запеклі бої та побутові незручності. Коли ти втрачаєш друзів, це саме страшне на війні. То що, знаєш, що їх вже не вернеш. Вчора з ним пив кофе, а сьогодні його немає. Він залишається в пам'яті. Вроді би і знаєш, що він повинен з тобою бути. Для них і живеш, там служиш. Чи за них. Якась доля цього є в тобі. Віддати за них дух. Сержантом він вирішив стати, щоб передати власний досвід молодим. А от найважливішим у своїй справі Тимур вважає вміння спілкуватися, зокрема вміти переконувати та надихати. Тільки одне – підход до людей, до підлеглих. Мотивувати чоловіка, щоб він поняв, куди він попав і що йому робити в його військовій справі. Бо від цього залежить його життя. А хоронити когось із-за того, що не навчив – неохота. Щоб потім себе не корити, що десь не доробив, десь не докричався, що тебе боєць не поняв. Не менш важлива складова сержанта – самовдосконалення, адже треба бути прикладом для підлеглих. Учитись працювати над собою, ставати військовими, не просто на бумагі, а з настоящими військовими, які повинні знати всю свою роботу, ота да я. Тоді буде і армія, буде порядок. Сержанти повинні бути мотивовані, навчені, старатись все розуміти, бо від цього залежить життя не тільки їх підлеглих. Військовослужбовець впевнений, що наша армія має бути невеликою, компактною, проте гарно навченою. І доки не звільнені від окупантів українські міста, доти захисники будуть боротися за наше мирне майбутнє, використовуючи усі свої знання та вміння.